У Києві закрили 4 реабілітаційні центри, де силою отримували людей. Заклади працювали без жодних ліцензій. Пацієнтів там часто тримали в кайданках та били. У так званих рехабах майже півсотні людей лікували від наркоманії, алкоголізму та ігроманії. Крім побоїв, названі реабілітологи використовували заборонений психотропний препарат. За медичну допомогу рідні пацієнтів сплачували від 7 до 12 тисяч гривень. Під час проведення слідства в центрах поліцейські зафіксували 7 фактів силоміцного отримання людей. Попытались заставить подписать договор с ними о том, что я добровольно хочу лечиться в их центре. Я отказался. Самовольно меня никуда не выпускали. Быстренько, если кто-то сбежал, они ищут своими методами. Садят в подвал, связывают в ласточку. Одна особа затримана в порядку статьи 208. Было допытано майже 40 человек, которые утримали в этих реабілітаційних центрах. Вирішується питання про порушення кримінального провадження.